Актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Раді вітати, друзі. Поліна Снежна, Юлія Сафронова та телерадіопрограма «Між нами» на Українському радіо Запоріжжя і на Суспільному Запоріжжя розпочинається. Вітаємо вас, друзі. Долучайтеся до нашої компанії. Це дуже просто і легко зробити, особливо за допомогою сайту zp.suspilne.media. Учора в Агенції регіонального розвитку Запорізької області змінився директор. Ним став депутат обласної ради 8-го скликання Аскат Ашурбеков. Якою бачить майбутню діяльність агенції новий керівник і чи не впливатимуть на рішення нового керівника суб'єктивні погляди і політична приналежність? Саме на ці питання та інші він відповідатиме упродовж наступних 25 хвилин. Вітаємо з нами в студії Аскат Ашурбеков, директор Агенції регіонального розвитку Запорізької області. Вітаю. Вітаємо вас, але почнемо програму з невеличкої довідки. Агенція регіонального розвитку – це інституція, що іноді утворюється в регіонах з метою сприяння використанню внутрішнього потенціалу певної території. Основна її місія – узагальнення колективного інтересу до розвитку цієї території. Діяльність агенції у Європі координує міжнародна громадська організація ЮРАДА. Установа Агенція регіонального розвитку Запорізької області була утворена на виконання плану заходів з реалізації стратегії регіонального розвитку Запорізької області на період до 2020 року. Головною метою агенції є сприяння у реалізації регіональної стратегії розвитку, програм і проєктів регіонального розвитку, підвищення інвестиційної привабливості регіону, залучення інвестиційних та кредитних ресурсів, міжнародної технічної допомоги для регіонального розвитку, впровадження реформи децентралізації. Йдеться на інвестиційному порталі Запорізької області. Тож, така довідка, підготували її наші колеги. Друзі, нагадаємо, на студії новий директор Агенції регіонального розвитку Запорізької області Аскат Ашурбеков. Пане Аскате, розуміємо, що вас щойно призначили, ось вчора, ви такий свіженький, гарячий, скажімо так, щойно спечений. Але не все могли прояснити для себе, не всі моменти. З чого починатимете? Чи затримається початок вашої діяльності, оскільки ви будете вивчати певні питання, чи одразу стартуєте, вже є напрацювання? Хочеться, звісно, одразу почати працювати і зробити якісь такі значні звершення в рамках діяльності агенції. Ну, для мене це питання не нове, тому що я фактично займався питанням регіонального розвитку, впровадження реформи децентралізації десь протягом 3 років. Це було в рамках Центру розвитку місцевого самоврядування, це була установа Мінрегіону та Європейського Союзу, тому там з агенцією я стикався в якості партнерських проєктів, в цілому розумію, як агенція працює. Тому я думаю, що мені не буде потрібно там багато часу або приступити до роботи. Але питання в іншому, в якому стані сьогодні знаходиться агенція. Там, знаєте, це там класні заголовки, там, що там став директором агенції або очолив агенцію. Людина, яка там не розуміє, що це за установа, в якому вона стані, думає, що це якесь, напевно, там хлібне місце або ще щось, ось там буде, там ще якогось призначили. Дивіться, на сьогоднішній день агенція у нас працює з 16-го року, з 2016-го, у вас довідки абсолютно вірно все сказано, але, на жаль, за ці 4 роки фактично агенція так і не змогла стати от суб'єктом реалізації регіональної політики у нас в Запорізькій області. Два колишні директори, вони билися, аби агенція запрацювала, і не змогли, пішли зі своїх посад, тобто не бачачи, я так думаю, перспективи в цілому в самої агенції. Я думаю, що ось моє ключове завдання – все ж таки спробувати вдихнути життя в цю агенцію і реально зробити її дієвим інструментом реалізації регіональної політики. Тому що я особисто бачу в цьому перспективу, тому що Міністерство регіональної політики, з ними є особистий зв'язок, особиста комунікація у мене. Вони бачать в цих агенціях саме таких дієвих партнерів в кожній області. І є приклади областей, де агенції вже нормально працюють. Тому, я думаю, сьогодні ми зможемо все ж таки, знаєте, вдихнути нове життя в цю агенцію. А навіщо взагалі регіонам агенції розвитку? І чим функції агенції відрізняються від функції обласної адміністрації? Ну, дивіться, у нас є на сьогоднішній день, окрім агенції, є там у нас фонд підтримки підприємців, у нас є там Центр розвитку місцевого самоврядування. Є багато установ, які в цілому теж займаються регіональними, якими частково регіональними проектами. Проте досить часто їх діяльність не скоординована. Тобто там хтось займається одними питаннями, хтось іншими питаннями. І навіть самі обласні адміністрації, обласні раді важко координувати цю діяльність. Тому і плюс в регіональному розвитку
все ж таки є єдині стандарти, які диктує нам Мінрегіон, і ми там їх погоджуємо тут на обласному рівні. От маючи агенцію, ми зможемо ці стандарти максимально якісно виконувати, і регіональний розвиток країни все ж таки він, знаєте, піде по якомусь такому зрозумілому вектору і сталому вектору. От для цього повинна бути агенція розвитку. Агенція розвитку – це не організація, яку потрібно протиставляти обласній адміністрації або обласній раді. Це фактично це підрозділ облради і обладміністрації. І це виконавець, інструмент, можливо, реалізації регіональної політики. Тобто всі ті завдання, які стоять перед обласною радою, перед обласною адміністрацією, вони будуть виконуватися агенцією. В агенції, от я трошки розкажу про структуру, там є директор, а над директором є наглядова рада. Наглядова рада, вона включає в себе представників облради, обладміністрації і асоціації громад Запорізької області. Тобто ми є отаким от дочірнім органом державної влади, регіональної влади, і виконуємо такі от проекти регіонального розвитку. Тому ми будемо таким дієвим партнерами для місцевої влади. Від Євгена питання, то агенція – це все-таки щось на кшталт проєкту, чи дійсно дієвий орган? І чи депутатство допоможе вам дійсно щось змінити? А від нас питання, яке ми з вами перед ефіром обговорювали, але ви задумалися, сказали, що відповідатимете під час ефіру. Чи це не політичні домовленості все-таки, бо ви депутат? Окей, дивіться, стосовно питання Євгена, для мене це теж питання. Чи будемо ми реально потужною інституцією, чи будемо формальним органом, який просто буде числитися на папері. От зараз от, питання наповнити агенцію змістом. Сьогодні я вже бачу, там, ми повинні залучати інвесторів, ми повинні залучати міжнародних донорів. Сьогодні у нас є дієве управління зовнішніх зносин обласної державної адміністрації, вже є з ними зв'язок, ми налагоджуємо, ми будемо партнерським органом цього управління. Там є Артур Бойко, він молодий керівник. Я думаю, у нас дуже з ним схожі погляди. Ми будемо підтримувати і посилювати їх діяльність. Вони будуть посилювати нашу діяльність. Плюс ми спрямовані сьогодні, я звертаюся до голів об'єднаних територіальних громад, будемо допомагати їм писати проєктні заявки там, на інфраструктурні проєкти, знову таки на донорські проєкти. Тобто зробити, знаєте, з агенції такий хаб, да, єдине вікно, де будуть реалізовуватися, починаючи від, знаєте, тренінги для підприємців чи посадових осіб місцевого самоврядування, закінчуючи реальні зустрічі з міжнародними інвесторами і супровід цих інвесторів на території. Тобто агенція – це така, знаєте, модератор оцих між бізнесом, місцевим самоврядуванням, Кабінетом міністрів і от громадами. От ми спрямовані на це. Стосовно політичного боку питання, звісно, я думаю, що мій статус депутата, він одразу ставить це політичне питання. Я скажу відверто, я не можу на нього відповісти, чи є це політичним домовленістю. Ну, я з ким політично не домовлявся. Мене обрала наглядова рада, яка ще була сформована за минулу каденцію депутатську. Ну, тобто ці люди, які представляли там і минулий склад депутатської ради, і це працівники адміністрації, які вже довго працюють. Тобто я проявляв інтерес до агенції раніше. Зараз ситуація, коли там не було директора, я запропонував, давайте спробуємо там, от запропонував їй в концепцію розвитку цієї агенції, і вони все-таки винесли це питання на наглядову раду і мене призначили. І вийшло, що ініціатива наказує. Так, да, ініціатива, тобто ця ініціатива, вона вдалася. Я розумію відверто, що їм наглядовій раді там цікаво це, що я маю статус депутата обласної ради. Чому? Тому що питання агенції, вона буде потребувати комунікації з владою, з обласною радою, з обласною адміністрацією. Мені в статусі депутата обласної ради буде, звісно, простіше комунікувати з органами влади. А з іншого боку, інші політичні сили, якщо вони проти вашої політичної партії, вони можуть блокувати ці питання. Да, однозначно, можуть блокувати ці питання. Ну, я ж кажу, моє завдання сьогодні не зробити там якийсь політичний окрас, є статус депутата. Ми поки не беремо там від якої партії, він дозволяє мені там заходити до будь-яких там приміщень обласної адміністрації, зустрічатися з будь-якими посадовцями. Я це буду використовувати на користь агенції. Ні в якому разі агенція не стане майданчиком політичної агітації або там реалізації якихось там політичних гасел. Ну тому що ну це стратегічно буде неправильно. Тоді моя діяльність там зупиниться там через декілька місяців. Ну тобто, ми ж всі розуміємо, що сьогодні політики і так забагато. Потрібно робити якісь конструктивні речі. Я думаю, треба от закріплюватися в цьому, тому треба формувати довіру між різними інституціями влади і місцевого самоврядування. Політики, я ж кажу, політики дуже забагато. Але проте мій депутатський статус, ну ми повинні теж казати чесно, він, я думаю, посилить агенцію. Я на це сподіваюся. Пане Скаде, іще питання щодо, ну, турбує воно нас. Ви самі з Токмака.
Ви попередні роки відстоювали право Токмацького району залишитися самостійною одиницею в складі Запорізької області, ну і України в цілому. Не вийшло. Верховна Рада проголосувала, і тепер Токмацький район – це частина Пологівського, точніше Токмак і прилеглі території – частина Пологівського району. Чи не впливатиме це на те, як прийматимуться рішення в агенції? Чи не будете ви сприяти тому, щоб інвестиції направляти на певні території, щоб питання вирішувати на користь своєї рідної території, яка, ну, скажімо так, постраждала? Та я знову ж таки про агенцію от за духом. Тобто агенція – це не той орган, який буде перерозподіляти якісь потоки там грошові, інвестиційні, проєктні. Це майданчик для формування оцих проєктів, майданчик боротьби, майданчик якоїсь генерації ідей, смислів. Ну, тобто, тут навпаки, там, я буду намагатися, щоб Токмак там не був депресивним, а все ж таки був більш активним, подавав більше проєктів. Тобто, я, знаєте, це якась така, як землячість, кадає ідея, щоб Токмак став більш активним. От я скажу відверто, там, то трохи... Тобто, просуватиме та інтерес. Трохи приділю часу Токмаку, щоб вони вийшли на рівень, ну, такої активності. Але я думаю, знову ж таки, попередній досвід роботи, там, трирічний, фактично, в Центрі розвитку місцевого самоврядування сформував мене відносини з більшістю голів громад Запорізької області, і ми з ними постійно працювали. Ніколи не було якихось там преференцій окремим територіям. Я думаю, от, знову ж таки, про регіональний розвиток. Це не та сфера, де є якісь кулуарні речі. Тут в більшій мірі перемагають і мають преференції ті, хто активніше працює. І от наше завдання, в тому числі, зробити з агенції такий якісний майданчик, в якому громади будуть бачити собі партнера, в якому Мінрегіон буде бачити собі партнера, там обласна адміністрація буде бачити собі партнера. Тобто зробити такий майданчик. Ну, інновація, можливо, це пафосно досить звучить, але от, знаєте, останні там декілька років, а може там і більше, от мені здається, в Запорізькій області немає майданчика, який формує якісь смисли, смисли розвитку. Тобто, бачите, ми всі функціонуємо в такій порядку денному, знаєте, рутинному. Якісь там розпорядження приходять, щось там робимо, там інерційно проекти якісь пишемо. Дуже мало такі, от, такої рушійної сили, куди рухати регіон. Я, от, ну, така... А як же стратегія розвитку? Ну, стратегія розвитку – це взагалі болюче питання. Ну, стратегія, я скажу своє особисте питання, стратегія досить формалізована і носить формальний характер тільки документа, який просто має бути для розвитку Запорізької області. Там, працюючи в Центрі розвитку, я навіть входив в керівний комітет формування цієї стратегії до якогось часу. Ну, у мене була позиція, що стратегія пишеться формально. І сьогодні, там, маючи зараз інструмент агенції розвитку, до речі, агенція не була залучена там при попередніх керівниках, я думаю, що ми будемо переглядати або вносити в стратегію корективи, а головне зробити її, знаєте, такою дорожньою картою, да, робочою книгою по просуванню області. Тому що, ну, от, знову ж таки, я кажу, у нас немає майданчика, який задає вектор розвитку Запорізької області. От ми, така, знаєте, місія зробити з агенції щось подібне, щоб це було, щоб на неї міг спиратися очільник, да, голова обласної ради, щоб ми генерували якісь хороші проекти, хороші ідеї. Тоді, от, знаєте, тоді відразу відпаде оце перше питання, там, що агенція, це проєкт чи якась там реальний майданчик. От якщо це вдасться, це буде реальна інституція, яка буде робити на користь Запорізької області. Ви казали, що на посаді директора агенції регіонального розвитку ви вже побачили і звернули увагу на ті моменти, які треба змінити або з чого треба починати. Тобто, з чого будете починати ви? Зі зміни керівників і підлеглих, як починає більшість структурних керівників в Україні. Я знову таки, що я ж починав, знаєте, відкачуюся до першого питання, що на сьогодні є агенція. Немає там працівників, немає там підлеглих, фактично там нічого немає. Там є один проєкт-менеджер, який зараз теж реалізовує грантову заявку, він не отримує коштів заробітної плати ні від обласної ради, ні від обласної державної адміністрації. Тобто моє завдання на сьогоднішній день сформувати там команду. Команду проєктних менеджерів, аналітиків, може це буде 3-4 людини. Плюс я, які зможуть працювати от над, знаєте, таким формуванням цих кейсів, проєктів. І головне питання, що на перший час, я думаю, що ці люди будуть працювати на альтруїстичних умовах, тому що, ну, питання їх там заробітних плат, ну, незважаючи на те, що я там депутат облради, там, я думаю, я стикнуся з тим, що ми там на агенцію отримаємо або мало фінансів, а будемо довго боротися, щоб хоч щось нам виділили на інституційні потреби. Тому я думаю, що от мені зараз потрібно зібрати команду, яка хоче реалізовувати себе в Запорізькій області. Тобто
хто зараз чує, якщо має ініціативи, то може, в принципі, звертатися. 100% звертайтесь. Вакансії відкриті. Вакансії відкриті, будь-які проекти, будь-які ініціативи. Тобто, наше питання зробити, знову ж таки, агенція повинна працювати, знаєте, під завдання. Є якась, є цікавий проект, є людина, яка себе ототожнює з цим проектом. Добре, супер, агенція надає там статус, юридичні якісь речі. Давайте рухати, якщо це на благо Запорізької області. Знову ж таки, от ми будемо запрошувати цих амбітних людей, для яких важливі історії успіху себе в Запорізькій області. Я думаю, і за цим потім... За успіху цим... себе в області чи й області в цілому теж? Адже реалізувавши себе не завжди... Правильно. Я, знаєте, з першого такого, з меркантильного, себе в Запорізькій області. От якщо людина реалізує проєкт в рамках агенції, там буде дієвим, і це буде її формувати як бренд-спеціаліста, паралельно реалізуючи проєкт в Запорізькій агенції, я тільки за. Хай вони от меркантильно приходять, реалізують себе і потрошки-потрошки підіймають Запорізьку область. Ну, тобто, такий майданчик. І я впевнений, що от за такої діяльності прийдуть гроші потім. Ну, тобто, оця активність, вона, ну, тобто, агенція знову таки, вона такий, знаєте, як сніжний ком. Ми повинні, от, люди, за людьми проекти, за проектами гроші, за грошима ще люди. От така, знаєте, от місія, мрія, можливо, зробити от агенцію таке точкою активності. Ви зазначили про брендованість нашої області, про те, що кожен може стати її брендом, представником. Є коментар від Олександра, він пише, що самі би агенції... не завадив би якийсь логотип, адже агенції в інших регіонах їх мають. Що скажете? Да, однозначно, будемо над цим працювати. Я не, ну, скажімо так, чесно, я не бачу це ключовим питанням, але, звісно, візуалізація в цілому агенції, впізнаваність агенції, вона теж потрібна працювати над своїм іміджем, тому що ми ж в цілому працюємо в цьому в напрямку брендингу. Знову таки, от повертаючись до бренду Запорізької області, ми сьогодні мені здається, бренд Запорізької області, він не сформований, він розмитий, ми там маємо, і він, так знаєте, від промисловості до Хортиці, і воно от постійно якось у нас не сформовується в якісь такі чіткі тези, що Запорізька область взагалі важить для України. Да, там. От мені здається, що ми повинні цей бренд просувати, ми повинні його модернізувати. Десь, мені здається, кілька місяців тому там були якісь там спроби зробити візуалізацію іншу, але там вони зіштовхнулися з такою громадською критикою. Але я вважаю, що це питання потрібно далі просувати. Ми повинні обновлювати. Запорізька область повинна нести багато нових смислів для України. Тобто смислів, які дозволять сюди залучати людей, гроші, активність. То Запорізька область повинна теж стати центром активності. Ми не повинні бути, знаєте, таке відношення до Запорізької області як промислової інертної області, області, яка йде в загальному такому, в загальному колі областей. Ми повинні бути областю новатором. Да? Колись, коли у нас був попередній керівник ОДА, там звучала область стартап, да, і Михайло Федорів, там Федоров, наш віце-прем'єр, про це казав. От, ну, в них не вийшло. Але напрямок, я думаю, що він дуже правильний. Тобто ми повинні бути, от нам потрібен прорив для Запорізької області. Тому що ми сьогодні іміджово, ми не на тому місці, якому заслуговуємо, за своїм потенціалом в енергетиці, в промисловості, в культурі, в спорті, в інших напрямках. Ми сьогодні не там, де повинні бути. У нас потенціал бути в лідерах. І це, можливо, буде дуже так, ну, цинічно сказано, з ситуації з урахуванням подій на Донбасі, в Криму, вони повинні бути ще більше посилити Запорізьку область. Ми повинні бути стати логістичним хабом Південно-Східної України, ми повинні взагалі стати центром Південно-Східної України. І ці можливості, вони були. Але ми їх поступово-поступово втрачаємо. От в цьому велика проблема. У нас є ще коментар від слухача Андрія. Пише він, на вашу думку, що треба зробити, щоб розвивати регіон не на словах, а на ділі? Це вже важче. Це говорити легше, працювати важче. Дивіться, от це постійне питання, з якими я зіштовхуюся і в політичній діяльності. Там, от ви все там кажете, а що потрібно робити? Реальні речі, давайте промисловість підіймайте, створюйте робочі місця. Дивіться, сучасний світ, він так побудований, що є муніципальний сектор, да? Це влада, це от агенції, інші. Є комерційний сектор, промисловість, там сфера обслуговування, це реальна приватна власність, це сфера бізнесу. От наше завдання, як агенції, як обласної влади, наше завдання створити умови в Запорізькій області, аби цей комерційний сектор максимально швидко розвивався. Які це умови? Це хрестоматійні речі. Це повинні бути
прозорі речі з отриманням всіх дозволів, ну, які стосуються місцевої влади. Давайте зараз не будемо ламати коп'я там над державними органами, тому що ми там прямого впливу не можемо. Над місцевому рівні там. Це прозоре адміністрування податків на місцевому рівні, там, де підприємець чітко знає, за що він там платить, де його налогова податкова не перевіряє, там не робить йому перепони, не спеціально не змінює рахунки, щоб потім йому накласти якийсь штраф. Це все в наших силах комунікувати з цими організаціями. Це знову ж таки розробка і впровадження якісної стратегії. От з боку державної, там, з боку регіональної влади, ми повинні зробити там Хортиця, там просування Хортиці іміджово, щоб там навколо Хортиці був туристичний кластер. Туристичний кластер — це нові робочі місця, це нові активності, це люди, які приїжджають і витрачають кошти. Як там міська рада робить в цьому партію Хортиця Freedom? Круто, багато людей, туди приїжджають групи, це додаткові кошти. Те ж саме повинні робити там в сфері промисловості. У нас є багато в рамках громади, там в рамках громад заброшені якісь промислові майданчики, якісь підприємства. Ми повинні провести ревізію, що ми маємо, пропонувати ці лоти. От сьогодні є велика кількість об'єктів. Хто про них знає? Ну, широкий загал не знає, потенційні інвестори не знають. Тільки якщо вони прийдуть до адміністрації, там поспілкуються якось там і вийдуть на якісь об'єкти. Наше завдання — зробити всі ці речі прозорими. От є вільна земельна ділянка, є вільний проммайданчик, от є чіткі умови прозорі, як його отримати, як там будувати бізнес. В тому числі це завдання агенції — зробити отакі майданчики публічні. Тоді тут і прийдуть бізнес. Тобто тоді будуть робочі місця, тоді будуть додаткові кошти. Тобто ми не маємо ілюзії, там і телеглядачів не повинні мати ілюзії, що там якась агенція або там навіть в цілому обласна влада буде створювати додаткову вартість або робочі місця. Ні, вони цього не можуть робити, але вони можуть зробити умови, за яких гроші підуть не в Дніпропетровську область, чомусь їм там комфортніше працювати, да, або там в Харківську область. Ну чому так? Тому що там більше інтелектуальний потенціал, кадровий потенціал, там більше у них є зв'язків, а прийдуть в Запорізьку область, тому що у нас будуть кращі умови. Тобто, за рахунок цього, плюс, що ми можемо? Координація вузів, вишів, координація профтехосвіти. Тобто, куди приходять гроші? Де є прозорі умови, де є сировина, де є кадровий людський потенціал. Від Ігоря є питання. Знову говорять про Хортицю, про можливість все розпродати. А як завести інвестора, якщо подейкують, що в Запорізькій області дуже сильна система відкатів? Я думаю, що система відкатів — це взагалі це біль України. Там по різним там експертам, різні експерти кажуть, що це від 30 до 50% взагалі від економіки. Ну, тут треба йти системним шляхом. Я бачу, от змінюється у нас влада, політичної волі у всіх не вистачає, знаєте, там відрубати корупції руки. Але є речі, які можна робити маленькими кроками. Мені особисто імпонує сьогодні діяльність Міністерства цифрової трансформації, тобто впровадження електронних інструментів. Де виникає корупція? Там, де не можна побачити, як проходить процес. Де не можна побачити, хто приймає рішення корупційне або якісь тіньові речі. Якщо це буде цифровізація процесів, дозволяю виключити фактор людини. От ЦНАПи. ЦНАПи – це такий, знаєте, перший крок. От всі кажуть, єдине вікно, ЦНАП – це круто, там здав документи, не потрібно ходити. Це не тільки удобство для людини. Це зменшення корупційного ризику, тому що ви напряму не комунікуєте там з рядом чиновників, ви даєте в єдине вікно. Але виникає питання: система ProZorro, яка була так начебто класно прописана, яка запрацювала, багато бізнесменів, у нас в студії були громадські організації, наприклад, тих же пацієнтів з гемодіалізом, всі кажуть про те, що система прописується, тендер прописується під конкретну фірму, і завести інші фірми просто неможливо на ринок. Цифровізація, але... Звісно, є недопрацювання. В цілому інструмент хороший, питання тих завдань, які під фірму. Це ж питання формування в місцевій владі або державній владі. Потрібно тиснути саме на них. Агенція матиме такі важелі? Агенція матиме важелі пропонувати якісь речі, які можуть змінити там порядок формування тих завдань. Ми там зі свого боку можемо проводити тренінги або навчання для чиновників, аби вони там робили якісь якісні заявки або зробити їх публічними. Тобто, знову ж таки, тоді потрібно робити більш публічну роботу тендерних комітетів. Ну, тобто, ProZorro – це перший крок. От бачите, воно все публічно, але ще залишається кулуарна частина – тендерні комітети. Тендерні комітети – це фактично вони формуються при цих організаціях. І що там відбувається, ну, людина не бачить. Людина бачить вже, там, бізнесмен цього не бачить. От завдання агенції в цілому – сформувати у бізнеса довіру до влади.
Тобто наше завдання там зробити, можливо, якісь такі, знаєте, спільні або координаційні групи, або там комісії, де представників бізнесу залучити, щоб вони побачили, як формується тендерний комітет. У нас залишається 5 секунд. Ви зазначили перший крок – це формування команди. Ще 2 кроки, які ви дійсно будете робити найближчим часом. Це надсилання листів і знайомства зі всіма донорами, які працюють в Україні. Це знайомство максимально близько з головами громад. Тобто ми по всім цільовим аудиторіям, у нас перший крок – дати собі знати, і що ми будемо робити. Сподіваємося, що і громади, друзі, матимуть нагоду і можливість звертатися до агенції зі своїми пропозиціями. Можливо, у вас є можливість завести інвестора, ви не знаєте, як це зробити. Будь ласка, починайте. А ми продовжуватимемо відстежувати діяльність Агенції регіонального розвитку Запорізької області на чолі з її новим директором Аскадом Ашурбековим. Ми дуже дякуємо за те, що ви завітали до нашої студії. Друзі, залишайтеся із Суспільним Запоріжжя. Побачимося і почуємося. Поліна Сніжна, Юлія Сафронова. Бажаємо вдалого дня. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».